Після народження своєї Євочки я отримала ось такий пакунок малята. Від грошей я відмовилась. Зараз покажу його наповнення. Це такий комбінезончик, жовтенький, від 0 до 12 місяців. Дуже багато ось такого одягу. Тут розміри, зараз вам скажу, від 56 до 74-го. 68-й розмір є. Дуже-дуже багато одягу різного. Боді з короткими і з довгими рукавами. Також тут є шампунь. Дві такі штучки Ліндо. Мило дитяче для прання. Також є отака губка, щоб мити маля. Розчісочка, щіточка. Дуже багато іграшок. Тут є іграшки, що навіть можна повісити над кроваткою. Цікавенькі такі. Також ось такий набір тут крем для сосків є навіть. Креми під підгузок, термометр і дуже багато носочків, такі прикольні, ось і палочки. Також пелюшки, таке одіялко тепленьке. Так, рушнички, два штучки. Пелюшки знову, ось такі, дві пачки серветок, памперси від 2 до 5, тут 50, і тут у нас 22 підгузка. Так, а ще є все, це одиничка, а це в нас йде двоєчка. Також ось таке є одіялко прикольне, матрасик і ігровий розвиваючий коврик. Ось таке наповнення нашого бепі-боксу.